Військовослужбовець Кролевця Олексій Грибенюк помер у київському шпиталі. Він був бійцем 72-ї бригади. Про це повідомила заступниця голови громадської організації «Волонтерська спільнота «Разом переможемо» Наталія Максименко. 7 листопада чоловік отримав поранення на Світлодарській дузі з Бахмутського шпиталю. Його переправили до Київського центрального шпиталю. Помер на 40-й день після отримання поранення, так і не прийшовши до тями. Третій раз він був на фронті. Перша війна, він афганець, він служив в Афганістані. Друга війна в нього почалась в 15-му году, 15-16 год. Він служив, в 16-му уволився. 8 місяців був вдома і опять пішов в 72-ю бригаду снайпером. В зоні АТО служив в Новолуганському.